А я невтомно представляю вам нові мистецькі проекти, які народжуються в тому числі і в Дніпропетровську. Зараз ви дізнаєтесь, що таке пірс і чим він цікавий бізнесмену Геннадію Корбану. Колись давно група студентів під час відпочинку у таборі ховалася від викладачів на пірсі, куди приходили кораблі. З собою брали найнеобхідніше – гітару та чудовий настрій. З табірного віку вийшли, а душа продовжує вимагати музики. Коли ми стали взрослими, вже туди поїхати було тяжело, тому ми почали виходити з гітарами на набережну, почали петь, к нам почали присоединятися люди, які просто проходили мимо. І постепенно ми там добавляли колонки, потом добавляли клавиши, барабаны, и постепенно это переросло в такое движение. Мы сами, честно говоря, не ожидали. Мы просто хотели петь, встречаться друг с другом, а получилось. В якийсь момент учасники пірсу зрозуміли, звичайні посиденьки з піснями і танцями перетворилися на справжній рух. Взимку збирались у закладах міста, коли теплішало, перебиралися на природу. З'явилися постійні гості, учасники та прихильники. І все це без жодної реклами. Это сарафанное радио все. За три года мы уже наработали какой-то определенный костяк людей, которые к нам постоянно ходят. Это друзья друзей, друзей друзей друзей. Изначально у нас самый наш первый пирс был три года назад, у нас было там человек 15. Потом они привели друзей, друзей, друзей. Мы никогда не давали ни рекламу, ничего. И где-то через год мы только решили сделать группу ВКонтакте. Вся информация только там. И понятное дело, что такое мероприятие невозможно сделать самим. Нам в свое время руку помощи протянул театр КВНДГУ под эгидой, которого вообще это все мероприятие и делалось изначально. Вот. И понятное дело, что без денег, без денег, без помощи, без совета это невозможно сделать. И большое спасибо Геннадию Олеговичу Корбану, который тоже в свое время протянул нам руку помощи, нам поверил. И это видно, что люди абсолютно понимают там и желание молодежи, и чувствуется, что идут люди в ногу со временем. Просто отдельное спасибо. И надеемся, что этот проект получит дальнейшее развитие. Головна фішка вечорів пірсу – такий собі вільний мікрофон. Кожний бажаючий може вийти на сцену та заспівати улюблених пісень. Окрім сталого музичного колективу, так званого кістяка всього руху, в заходах завжди беруть участь місцеві музичні колективи, а також просто відчайдушні гості з залу. Усі заходи пірсу влітку абсолютно відкриті. На них безкоштовно може потрапити хто завгодно. Літні концерти ми організовуємо безплатно, а на зимні концерти ми збираємо гроші для того, щоб оплачувати літні концерти. Плюс ми благотворительні акції проводимо, тому що всім іноді потрібна допомога. І ми іноді даємо всі наші гроші, які ми зібрали, тим, хто нуждається. Коли учасники руху зрозуміли, що їм конче потрібно створити якийсь інший формат, вони вигадали щось абсолютно свіже. На кожному вечорі пірсу виступатиме запрошений зірковий гість. І найголовніше – робити він це буде у тандемі з абсолютно новим у музичному плані для нього колективом пірсу. Для мене це
несподіваний експеримент, тому що я співаю з музикантами, яких я не знаю, але це прекрасні музиканти, вони вивчили мої пісні. І от ми перший раз зараз тільки що зустрілися на сцені, по одному разу прогнали пісні, вони звучать прекрасно. І от в такому в новому старому форматі, тобто пісні ВВ, але з молодими хлопцями мені дуже приємно попрацювати. Молода енергія, драйв. Чому саме Олег Скрипка став першим зірковим гостем вечірок нового формату? З'ясувалося, що пояснень тому дуже багато. Просто я прийшов із армії в 89-му році, а в 90-му влився в старий свій колектив, і мені принесли касету «Слушай». Там була ВВ, як, так ніхто ще не пів. Тобто це було достатньо цікаво. Вот. Хотя я не могу сказать, что я ярый поклонник, но я знаю, что это качество, но этот человек, он открыт. И вот вы сегодня сами убедились, как человек умеет заводить публику, как он работает с залом. Абсолютно беспафосный, там, ну, никакой звезды в небе, во лбу у него не горит. Вечер пройшов успішно. Головним доказом є кількість і реакція публіки. А далі, друзі, буде.